Добрий вечір. У прямому етері Суспільного програма «Сьогодні головне». Нині будемо говорити про винахідників, хто вони і як ними стають, яку роль відіграють шкільні гуртки у становленні майбутнього винахідника і, звісно, поговоримо про винахідництво на Хмельниччині. Мене звати Алла Самойленко, а моїм співрозмовником сьогодні буде Віктор Гринчук, кандидат технічних наук, доцент-завідувач відділу інноваційно-аналітичної діяльності і трансферу технологій, заступник директора Хмельницького державного центру науки, інновацій та інформатизації 2005-2016 років. Вітаю вас, пане Вікторе. Доброго вечора. Відразу спитаю, хто може стати винахідником? Винахідником може стати будь-хто. Значить, я хочу почати з того, що існує два види власності. Це матеріальна власність і інтелектуальна власність. Власником матеріальної власності і інтелектуальної може стати будь-хто. Що таке матеріальна власність? Це стіл, стілець. От ця апаратура, яка тут знаходиться, все те, до чого ми можемо доторкнутися, відчути на ощуп, побачити очима і таке далі, і так далі. Інтелектуальна власність, це вона появляється на фоні інформаційного простору і отримання тої інформації людині, яка вона сприймає кожен день. Людина не може прожити без спілкування, так же, як і без їжі. Да? Все, що знаходиться кругом нас в інформаційному просторі, воно восприймається нашим сознанням і відкладається в вигляді інтелектуальної власності. Якщо інформації набирається достатньо, в якомусь одному чи декількох напрямках, то людина, спілкуючись сама з собою, так сказати, переварює її і приходить до якогось висновку, до якихось надбань. В неї появляються нові технічні рішення, які можуть призвести до покращення технології. Стати корисними для суспільства, напевно. Стати корисними для суспільства. Чи можна сказати, що винахід – це саме результат інтелектуальної діяльності людини і, напевно, результат якоїсь практики, як наслідок? Бо просто так не можна зробити винахід швидко. Так, являється. Тому, скажімо, є така... такий документ, як патентні дослідження, які трактують, що винахід або корисна модель – це результат творчої діяльності людини у будь-якій галузі технології, який відповідає умовах патентної спроможності, тобто є новим, має винахідницький рівень і є промислово придатним. Промислово придатним. Оце то, що мене запитували. Не може інтелектуальна власність сама по собі бути. Вона загине, пропаде і все. Їй потрібно пройти апробацію. Ну, певний процес вивчення унікальності цього винаходу і потім реєстрації. Про це поговоримо трошки згодом. Так. Про цей процес. Хочу вас запитати, скільки винахідників у нас на Хмельниччині, як змінюється їхня кількість? На Хмельниччині багато винахідників. Ви знаєте, я тут коли готовив отакий каталог інноваційних проєктів Хмельницької області, тут вони всі є. Дуже багато. На це, якщо кого-то цікавить, така книжка є в Національному університеті нашому, є в Хмельницькому центрі бувшому, зараз там Донецький Національний університет імені Стуса, там також є. Але там є бібліотека і є там є книжка. Не тільки бібліотека, це дуже мілко сказано, там довідково-інформаційний фонд, який налічує, налічував на той момент, коли я там працював, в межах де-то біля 2 мільйонів патентів
Це саме патенти жителів Хмельницької області? Ні, ні, ну тут не можна так розділити Хмельницьку, а всього в загальному. А, тобто це українські патенти. А що стосується Хмельницької області, то цю інформацію можна звести до того, що в нас на Хмельниччині існувало товариство, Хмельницьке обласне товариство винахідників і раціоналізаторів. Очолювала його Романюк Клавдія Афанасівна. Не знаю, зараз вона, мабуть, може і збираються де-то, готують якусь інформацію, обмінюються нею. На той момент, коли функціонував ЦНТІ, він був спочатку центр науково-технічної і економічної інформації, а після його преобразували в центр науки, інновацій і інформатизації. Ну, це було пов'язано з тим, що все тече, все змінюється, все плине. Так от, Клавдія Афанасівна на базі цього центру при допомозі працівників ЦНТІ організовувала збори. Збори проводилися два рази в рік. Це 19 травня, День науки, з'їжджалися винахідники зі всієї області. З якою метою вони збиралися? Вони збиралися з метою поділитися інформацією між собою, засвітити свої надбання. Вони привозили сюди свої зразки, вони привозили навчальні посібники, ну дивлячись, хто в якій галузі працював. Так? Це винахідники з області, як сказати, єдинолічники. І крім того, що приймали активну участь наші навчальні заклади, скажімо, Хмельницький національний, Кам'янець-Подільський цей університет, Національна академія державної прикордонної служби, а також інші, як ви тут затронули питання, як з молодого студента чи учня так можна зробити винахідника? Але перше я хочу у вас запитати, все ж таки, якими якостями, які якості мають бути у людини для того, щоб вона стала винахідником? Адже, напевно, не всі мали вищу освіту, чи це необхідна умова, чи це взагалі талант якийсь от у людини є, знаєте, тут вона стає винахідником? Я вас зрозумів. Тобто це може бути і талант, без ніякої освіти, без нічого. І може бути ця людина, яка займається творчою діяльністю, яка має терпіння, яка дійсно може інформацію збирати, аналізувати і видавати якийсь інтелектуальний продукт. Якщо говорити про те, як стають винахідниками, напевно, в школі є такі активні школярі, які ще, будучи школярем, вони вже цікавляться якимись науками, якимись, ну, в принципі, готові стати винахідниками. У учні у Старокостянтинівському ліцеї імені Михайла Рудяка відвідують гурток робототехніки і мають уже свої винаходи і вже перемагали на обласних і всеукраїнських конкурсах. Наша Валерія Ковальчук, кореспондентка, спілкувалася з Ольгою Богатир, вчителькою фізики і астрономії, яка керує цим гуртком. І зараз ми подивимося уривок сюжету, яку зняла наша знімальна група, і продовжимо нашу розмову. На сьогоднішній день у гуртку навчаються 22 вихованці. Це є учні 9, 10 та 11 класів. На сьогоднішній день більшу частину займаються хлопці, але і дівчата також цікавляться робототехнікою, активно працюють з нами. У своїй роботі, каже Ольга Богатир, застосовує STEM-підхід. Ми розглядаємо проблему актуальну на сьогоднішній день і шукаємо технічне рішення цієї проблеми. В гуртку робототехніки учень 11 класу Анатолій Ярмоленко займається третій рік. Розповідає про свій перший винахід, який створив у 10 класі. Це є портативний браслет для вимірювання температури. Він фіксує температуру та передає його на телефон. Також він може фіксувати перебільшення температури та надсилати сповіщення на телефон. Я вважаю, що цей пристрій буде дуже гарно застосовувати в лікарнях, тому що зараз
така є проблема постійного контролю вимірювання температури. В 11 класі, каже Анатолій, розпочав працювати над іншим макетом. Це система автоматизації провітрювання у приміщенні. Не вважає гурток робототехніки суто чоловічим учениця 11 класу Діана Богатир, яка займається у ньому з 9 класу. Я прийшла в нову школу і захотілося знайти для себе якесь нове хобі, тому я вирішила саме вступити до цього гуртка, оскільки це було щось таке новеньке, щось незвичайне, і чому б не додати туди трошки такого жіночого. Дівчина говорить, два прилади, які створила, пов'язані із пандемією COVID-19, розповідає про перший. Перший прилад допоможе людині, яка сидить вдома, купувати продукти онлайн. Цей прилад зможе доставляти ці продукти додому, вимірювати їх масу, кількість. З другим приладом Діана брала участь у всеукраїнському конкурсі «Майбутнє України», де посіла перше місце. Це ультравайлет клінер. За допомогою нього можна продезінфікувати будь-яку свою особисту річ, тобто вам досить покласти свою річ, наприклад, мобільний телефон, він є досить брудним, оскільки ми користуємося ним кожен день, а потім обгорнути цю річ, під'єднати її до живлення. Та вімкнути кнопку. Червоне світло сигналізує, що пристрій працює. Усі роботи та винаходи учнів, говорить вчителька, застосовують в навчальній діяльності. Анатолій і Діана мають свої винаходи, їх можна назвати винахідниками вже. Їх можна назвати юними винахідниками, от, перспективними. Я скажу, що в нас, в Хмельницькому, є мала академія наук, так, де щорічно зі всіх навчальних закладів, ну, мається в виду до молодшого спеціаліста, які йдуть після 9 там класу, а також зі шкіл у нас є школи відповідної направленості, математична там школа, юридичний направлення і так далі. То от там відбирають самих таких здібних, ну, видно по дитині, яка тягнеться, ну, говорить, ну, скажем, не лінується вчитися і ще, да, крім навчання чим займатися. Начинає, називали їх почемушки. Помните, ще маленьких, з дитячих садочків. Да. А от почему, а що, а як, до чого? І ця дитина цікавиться, вона накоплює в себе інформацію. І після в неї виникає бажання. А для чого інформація? Її потрібно де-то застосувати. Як застосувати? Ну, відповідно, народжується ідея. Ідея, яка перетворюється в інтелектуальну власність. А ми почули, що відбувається у Старокостянтинові. Ви сказали за Хмельницький. А загалом у нашій області, як оця робота відбувається з юними винахідниками, як ви їх назвали? Як відбувалася? Я зараз не можу сказати, так, як, ну, зараз. Так. На той час приїжджали молоді такі таланти, привозили їх вчителі не тільки Староконстантинова, а і Самчиків привозили, і з Кам'янець-Подільської, і Хмельницький, які привозили, показували свої маленькі здобутки. Хай вони були не зовсім досконалі, якісь примітивні, але там була ідея, як Остап Бендер казав, нужна ідея. А чи відомі вам такі випадки, коли оцей юний винахідник, який представляв у нас тут в області свою ідею, розвивав її, чи іншу ідею розвивав і ставав таким же справжнім винахідником, дорослим? Ну, після їх забирали, відповідно, я зараз боюся помилитися в фаміліях, тому що я з 16-го року вже, як говориться, не уділ. Но таких завжди, ну, забирали на розхват. В ту саму малу академію наук вони отримували там премії відповідні, і після призначення, пільгове поступлення. Ну, якщо людина попала в то середовище, дитина, то вона тягнулася до тих викладачів, не просто які прийшли, там, що то, провели урок і пішли, а які старалися зацікавити дитину. Так, я просто не хочу помилитися в фамілії. Тобто, залежить від викладача дуже багато, і ще від чого. Як заохотити дитину цікавитися більше, ніж того вимагає програма шкільна? Знаєте, тут насильно мил не будеш. Якщо не хоче дитина цим займатися,
то їй ні нагороди, ні вигороди, ну, абсолютно нічим вона не зацікавиться і не буде займатися науковою, інтелектуальною діяльністю, тому що це труд важчий. Чому дають викладачу за інтелектуальну роботу 56 днів відпустки, а простому робочому, чи навіть керівнику 24? Це про що то говорить? Що це важкий інтелектуальний труд. І довготривалий, напевно. І довготривалий, так. Ну, повернімося до дорослих винахідників. Людина, якийсь винахід, вважає, що це винахід. Як дізнатися, що такого не було, що це справді щось нове і цінне? Як дізнатися, перед тим, як дізнаватися, чи було таке, чи не було, людина повинна захистити з самого початку, тобто зробити публікацію, не розголошуючи. Вона от поняла, людина, що це є щось нове, ну, його вкрадуть. Угу. З ким-то поділиться? Вкрадуть. А я ще з самого початку хотів сказати, що обмін інтелектуальною інформацією збагачує вдвічі. Якщо матеріально ми з вами помінялися ручками, у вас була одна і у мене, помінялися, що? Лишилось по одні. А якщо людина поділилась інформацією, то вони обі вже мають два надбання. І от яка з них більш, так сказати, смикаліста, хитра людина, вона може присвоїти інтелектуальну власність іншої. Тому перед тим, як заявляти чи звертатися до патентного повіреного, в нас є такі на Україні, тому що самому оформити і зробити опис, це знову ж таки, от, є ціла методика. Як, ну, це як, треба належним чином зробити, це, так? Тут які, як заявки, зразки, все як робиться, як опис, тобто опис проводиться. То от є такі видання, і ми завжди ними користувалися. Це київське видання фахові. Це не прості журнали, якісь, як вам сказати, популярні. Це іменно журнали, які є захистом, да, науково-технічні журнали, які захищають інформацію і публікації. Це проблеми науки. Друге – це наука та інновації. Це київське видання. Вони платні. В них так, ну і науково-технічна інформація. На той час, коли я працював в Хмельницькому центрі науки, інновації, інформатизації, випускалися два журнали місцевих. Не всі можуть проплатити, це кошти. І тут дуже вимоги суворі, щоб подати, повинно бути не менше 5 сторінок, і там оформлення відповідне мати, має бути. Тобто треба допомогти людині це да, зробити. Це знову ж таки ділиться людина. А в Хмельницький вісник ЦНТІ був. І енергозбереження Поділля. От вони випускалися, і тут було проще людині. А зараз як це зробити? Зараз так само залишилися ці журнали? Так, да, вони в Києві є. В нас із цієї системи науково-технічної, інноваційної центру. Де подівся центр? Центри скоротили. Я не хочу говорити, з яких що причин. Ну, мабуть, це недоцільно, дорого було. І ви знаєте, що не дуже хто хоче вкладувати гроші. Якби інвестори йшли поруч з винахідником, справа би швидко просувалася, і Україна би збагачувалася не тільки інтелектуально, але і матеріально. Но нас як люди? Хоче прибуток і зараз. Так? А тут, щоб розвивати інтелектуальну власність, потрібно час, потрібно розробки і таке інше. Як вважаєте, те, що центр зараз припинив свою роботу, це вплинуло на розвиток винахідництва в нашій області? Це здорово вплинуло. Раніше я, як відповідав за оцю наукову інноваційну роботу, а інновація – це новизна, так, ну, так, просто англомове слово. І трансфер технологій ще таке поняття було, тобто впровадження. Ми допомагали безпосередньо. Оце є один із способів от, публікації каталогу, які розсилались по підприємствах, по навчальних закладах, і там дивилися, шукали.
Тут інформація подана таким виглядом, що не розкрита суть і ідея. І плюс вони вже мають свій патент. Ну, навіть з патента можна щось вкрасти. А як на законодавчому рівні захищаються патенти і ота інтелектуальна власність, про яку ми з вами говоримо? Значить, є право інтелектуальної власності. І от коли ще функціонував ЦНТІ, там від Національного університету Одеська юридична академія був інститут інтелектуальної власності. При поступленні в той інститут кожному студенту давалось отаке. Популярно про інтелектуальну власність. Тут всі ази, всі поняття, які необхідні для тої людини, яка хоче цим займатися. Інститут готовив спеціалістів з інтелектуальної власності, право інтелектуальної власності, управління інноваційної діяльності, ну, і ще була інформатизація. От. І з цього все. Для того, щоб отримати патент на винахід, це, ну, крім проходження певних необхідних етапів реєстрації, заявки і так далі, це ще і кошти. За це треба платити, за отримання патенту. Так, подання заявки на час моєї роботи коштувало дето, ну, до 700 гривнів. А після, сама ж людина не може, це треба зайти в бази відповідні, які є на Україні, з науковими досягненнями, з винаходами, і там працювати, там шукати, науковий пошук вести. Зараз це вже проще того, що все оцифровано. А тоді ж треба було масу літератури передивитися, і от як два, ну, в межах 2 мільйонів, що в нас в довідковому інформаційному фонді було. Це порівняти, да. Як там, тотожність чи як? Ну, відповідність, да, новізні, що такого немає. То є патентні повірені в Хмельницькій області, які патентний допомагають. Повірений, то він за безплатно не працює. Є такий Вашук Ярослав Петрович, ми з ним дуже тісно працювали, він надавав допомогу. Якщо говорити про оці патенти, отримання патенту, перше хочу вас запитати, коротко дайте відповідь, чи завжди автор ідеї є власником патенту? Так. Чи може й бути хтось інший? Так, ну він може передати своє право, тобто співвласнику. Ну, то його, ну, тобто, справа вже. Да, так, це якщо договорюється, ну, може бути дві людини, які працювали над цим питанням, два власника. Один з них перший йде, а другий, хто допомагав, другий. Як співавтор. І якщо, да, співавтор. І якщо знаходився інвестор, то він також вимагав якоїсь частинки права. А тепер, виходячи з того, що ви кажете, що це і кошти, це час, це... Ну, клопіт, скажімо, навіть при умові цифровізації. Чи завжди є сенс патентувати свій винахід? Ну, я думаю, якщо людина потратила на опрацювання інформації і прийшла до якогось знаменника, що це виявилось якийсь прилад, якась технологія нова, то... Він дійсно є в цьому смисл. І що, кинути всю свою роботу? Ну, такого напевно, ні. Ні, звичайно. Бо ця людина дійсно витрачала і свій час, і свої знання, і свій досвід, кошти врешті-решт. І виходить... Але от є... оці всі речі, які складові були частини. Складові, є... Матеріальна вигода, ну, скажімо, фінансова вигода від того, що людина стає власником патенту. То якщо оця вигода, вона перевершує затрати, то, напевно, варто? Ну, вигода від того, що людина стала власником патенту, немає ніякої. А коли, неї а коли вигода стає... є, коли вона знаходить інвестора, коли вона йде на який завод. Будемо так, з цього казати, може бути приватного інвестора, який зацікавлений
щось зробити своє, відкрити підприємство. Значить, сенс є, я вам скажу, в інших країнах є сенс. Якщо там людина отримала патент на вихід, винахід чи корисну модель, держава дає безвідсотковий кредит. Скажемо, 5 чи 50 тисяч доларів на розвиток. І дає, щоб ці гроші були освоєні і перший результат був через 5 років. Якщо немає результату, все, більше ця людина ніколи не отримає ніякого кредиту безвідсоткового. Якщо ж держава побачить, що воно перспективно і розвивається, вона буде продовжувати розвивати кредитування тієї людини. А чи можна подати заявку на патент десь за кордоном? Все можна. Гроші. Гроші. Ну, в основному я скажу, що багато науковців так і роблять. Виїжджають за кордон, там проще знайти інвестора. Ну, будемо сподіватися, що наші винахідники будуть підтримані у себе на батьківщині. Ми чекаємо цього часу. І будуть мати, і крім, скажімо, такої моральної сатисфакції, будуть мати і фінансову вигоду. Буквально недавно Олександр Янциловський, старший викладач кафедри психології та педагогіки нашого університету, ваш приятель, він став заслуженим винахідником України. Так. Йому присвоєно це звання. Скажіть, як йому даються оці винаходи? Наскільки важко? Ви знаєте, йому вдаються нелегко, це зрозуміло. Але він сам має можливість це впроваджувати, тому що він лікар, і він нову методику, в нього всі винаходи, ну, більше 10 є, чого які стосуються лікарської справи, покращення здоров'я людини. Він знайшов щось, подивився, опробірував. Ну, я не говорю, що якісь досліди на людині проводив. Ну, ви знаєте, навіть є, які на собі перевіряють ту чи іншу методику. І йому легше впроваджувати. А якщо ця методика себе зарекомендувала, в нього є і вигода, тому що люди йдуть до нього. Ну, там роком раніше заслуженим винахідником став Гордєєв Анатолій Іванович. Знаємо Гордєєва Анатолія Івановича, активний учасник ЦІНТІ був, він і викладав в Інституті інтелектуальної власності, і він є в цій книзі. От тут він. Є каталог. Якого спрямування його винаходи? Технічні. Технічні. Да. Тоді запитаю вас, в яких галузях економіки найбільше винаходів реєструється? Ну, так сказати не можна, ви знаєте. В яких галузях? Я на той час, що я працював, то я можу сказати, що більш всього активну участь це інженери, скажімо, технічні інженерні науки. Ну, в галузі економіки, я вам скажу, що техніка, вона і є складовою економіки, розвитку. Тобто всі. Як вважаєте, оте, що зараз вже йде такі реалії, що дещо змінилося. Якщо раніше вдосконалювали якесь обладнання, то зараз і програми якісь, і вже більш в цифрові технології йде. Наскільки це складно зробити винахід саме в сучасних умовах? Складніше, ніж було колись? Ну, я зрозумів, ви говорите про раціональну пропозицію. Це раціональна пропозиція, яка вже покращує корисну модель або же винахід. Угу. Ну, методом добавки якоїсь частини, якоїсь методики, якоїсь формули. От таким чином, звичайно, зараз це проще. Програма працює, завів, і не треба сидіти, списати там 10-15 листів формулами, щоб після доказати, що воно є дієвим. Ну, і яким ви бачите... Якою ви бачите перспективу винахідництва?
Ну, я скажу, що наш національний університет, він замінює зараз, підмінює, допомагає. Це єдине, хто може, так сказати, перспективно розвинути винахідництво і інноваційну діяльність області. Це такий у нас форпост. Так, і там над цим працюють. Я був, розмовляв, мене запрошували туди. Над цим питанням там йде робота. Ну, побажаємо їм успіху. А вам я дякую за участь у нашій програмі, за те, що розповіли. Ви більше, знаєте, зробили екскурс в ті часи, коли ви ще працювали в центрі. От. Але дякую вам за те, як ви розказали. Напевно, ця інформація буде цікавою і для нинішніх винахідників, майбутніх винахідників. І вони не полишать цю справу. А я вам, шановні глядачі, нагадаю, що у нашій студії був Віктор Гринчук, кандидат технічних наук, доцент завідувач відділу інноваційно-аналітичної діяльності і трансферу технологій, заступник директора Хмельницького державного центру науки, інновацій та інформатизації 2005-2016 років. Говорили про винаходи і їхніх авторів. На цьому наш час в етері завершується. Бережіть себе. До зустрічі в наступних програмах.